Це був ВАЗ-2108. Від стокової версії залишився двигун та кілька елементів ходової. Все упрощено электрооборудование в первую очередь. Один предохранитель на весь автомобиль. Проводов, как вы видите, вообще практически не видно. Опять же, модифицирована система охлаждения и все остальное. Все зашито, все закрыто, мощные защиты. Можно на всем ходу налететь куда-то на пенек или на камень, ничего не будет. Переобладнання автомобіля триває від 1.5 до 3 місяців, в залежності від наявності матеріалів і завантаженості робітників. Щомісяця звідси виїжджають по 3-4 подібних машини, розповідає Ігор. Откидывается так вот. Это специально зроблено для того, чтобы можно было положить себе сюда раненого. Сел рядом медик, мог оказывать ему помощь в дороге. Профінансували цей проєкт волонтери зі Львова. Валерій Шпичка розповідає, що це вже друге замовлення в цій майстерні. Перше було для 77-ї бригади, це для 110-ї. Знаєте, це життєво необхідні речі. Просто життєво необхідні. Тому що ці баги, вони універсальні в тому плані, що вони, по-перше, вони вже проходимі. Вони можуть підвозити БК, вивозити 300-х. І загалом такі речі – це унікальні. На жорсткому зачепі машину довезуть до пункту призначення та передадуть бійцям. В майстерні стоїть ще майже 10 автівок-донорів, які очікують на переобладнання. Вартість робіт, матеріалів, включаючи донора, варіюється від 100 до 150 тисяч гривень, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаївщина.